У Луцьку патрульні влаштували погоню за втікачем. Учора близько 22 години на вулиці Січових Стрільців автомобіль Volkswagen Golf рухався з технічною несправністю. В авто не горіла ліва фара. Сигнал патрульних про зупинку водій проігнорував. Більше того, збільшив швидкість та продовжив рух. У селі Липини авто таки зупинилося. Водій намагався втекти вже на своїх двох. Інспектори його наздогнали. 58-річний керманич не мав ні водійського посвідчення, ні реєстраційного документа, ні страхового поліса. Крім того, державний номерний знак автомобіля не закріплений за жодним авто. На кермувальника склали декілька протоколів.